трохи покидає там тебе. Терпи, брат, терпи, бо, блядь. Блядь, тож закажи мінометку, щоб, сука, крили, блядь. Є 300! А? Його машину! Сюди, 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 сюди. Ще є? Давай, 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 давай. Все? О, бобер, блядь. А? Бобер, шо? Все? Мангал, мангал, я забрав 300. Начали крити касетами. Мушу уїжджати. Що, є там чи ні? Є.